Друзі, добрий день. Це я, Любомир Борода, і черговий випуск «Сіджу Піджу». Останній час дуже часто в нас беруть якісь інтерв'ю, якісь там СМІ, і є декілька самих популярних запитань, які нас питають, і на які ми відповідаємо. І зараз хотів поділитися ними з вами. Ось, і почнемо з того, що перше запитання, яке перше часто запитання, це як ми згуртувалися, як ми почали працю в нашому волонтерському центрі. Відразу скажу так, що з перших днів так званої спецоперації ми не згуртувалися таким чином, щоб відразу відкрити волонтерський центр. Це було таке хаотично, спонтанно. Ми якось стали шевелитися, щось робити, отримувати якісь запити від лікарів, від знайомих військових і щось таке. Там скупляти в крамницях, десь в аптеках, стояли в чергах. І для того, щоб більш-менш комуніцирувати один з одним, ми створили телеграм-групу, щоб спілкуватися. Ось. І ця телеграм-група була з нами пару місяців, і потім ми вже якось слажено стали працювати, і туди були мною додані з самого початку ці люди, яких я знав, хоча ці люди, один одного, багато хто, і вони були незнайомі до початку війни, до цього такого чату. От, а після вже, коли ми спілкувалися в чаті, там зустрічалися на вулиці, там перекласти, щоб з одної автівки там в другу автівку, от, ми стали більш спілкуватися і вже стали думати о тим, що нам потрібно якісь приміщення, де ми можемо гуртуватися, якісь там перекриватися від бомбувань, артобстрілів і мати якісь місце, щоб в нас були якісь там запаси і або там ті ж стелажі для нашої такої провізії, якою ми допомагаємо військовим, лікарням, цивільним, інвалідам і так далі. І ми знайшли приміщення, звезли туди все, що було в нас по хатах, гаражах, якихось там маленьких складах. І таким образом в нас з'явився такий типу штаб. Штаб волонтерський центр Rebel Volunteers. От, ми вже стали таким єдиним колом, командою, і вже почали працювати в окремих напрямках, вже більш структурно, більш продуктивно. І якось так. Ось. Ці центри, які з перших днів війни відразу там об'явили себе якимись волонтерськими центрами, рухами, там, напрямками, вони чомусь так склалося, що більшість з них за 2-3 місяці почала розвалюватися, якісь там сутички, там щось там, ревності і, такі, якісь сірі схеми. От, і мені подобається те, що ми відразу нічого не відкривали, а що ми
спрацювалися, узнали один одного, і тільки після того ми вже щось зробили таке спільне. Ось така відповідь. Можливо, я щось запам'ятував, ну, якось так. А друге запитання, яке частіше також завдають нам, це як ми, ну, які наші почуття, коли ти живеш в прифронтовому місці. І немає ли в нас такі якісь там, наприклад, жаби за те, що, ну, є міста, в яких немає війни, і які такі, ну, типу, на легкому, ну, типу, живуть, не паритися і щось таке. Що я можу сказати на, ну, з цього приводу? Коли ти живеш в прифронтовому місці, коли це все, що роблять ця гідота, русня, ти бачиш, ти чуєш, ти зустрічаєшся з військовими, коли приїжджає до тебе з самого піздеця, ти постійно знаходишся от во всьому цьому полі, що, ну, ти розумієш, що, ну, інакше бути не може, і що тобі потрібно займатися тим, що ти можеш, для того, щоб зробити якийсь цікавий вклад в нашу перемогу. Коли ти знаходишся в місті, ну, більш таким цивільним, де можна кататися там на самокатах, піти каву там в якихось кафешках, там загорати, але там грати в більярд, щось ходити, якийсь там клубешник по концертах, то ти не відчуваєш того, що, ну, зараз твориться. І тобі, ну, думками важко, ну, розуміти те, що робляться зараз здесь. І я не можу засуджувати цих людей, тому що, ну, в них таке, такий вакуум, ну, такий свій. І все це, що твориться, воно, ну, десь далеко. А у нас недалеко. Тому ми такі, а вони такі. Якщо якась жаба там для того, ну, з приводу того, що от вони відпочивають, а ми, наприклад, не можемо, тому що, блядь, ми знаходимося в піздецу. Ні, жаби такої немає. Поки ми знаходимося в піздецу, вони можуть відпочити, тому що, ну, там завтра піздець може початися і в них, і у них не буде можливості відпочити. А зараз, поки, ну, бої тривають, важкі бої тривають тут, ну, у них є така можливість. Пусть вони нею пользуються, а пусть вони, ну, якось там живуть, ну, на повну катушку, живуть зараз, а не колись потім. Можливо, в них щось, ну, як перемкнет в думках, і вони, ну, почнуть розуміти те, що жити треба зараз, ну, одним днем. Завтрашнього дня може і не бути. І тому ці дні, ну, треба проживати, ну, якісь корисно. От. А то, що вони, наприклад, ну, там, можливо, не донатять, не допомагають, не волонтерять там, вони там втомилися від цієї війни і так далі. Даже, ну, я, ну, мені здається, якщо в них почнуть хуярити, ну, вони тупо с'їбутися. Тому що ці люди, які, ну, розуміють, що твориться, і, ну, мають якусь мету, щоб допомогти, щоб перемогти в цій війні, вони і з цих міст допомагають військовим. А ті, хто, ну, типу, відпочивають, і коли ти їм не даш відпочити, вони поїдуть відпочивати в якісь, ну, другу країну, наприклад. Тому паритися за те, що, наприклад, там в Миколаєві пізда, а от в Одесі всі такі на розслабоні, ну, блядь,
Ну, хорошо, ну, добре, що на розслабоні, добре, що їх не хуярять, і добре, що ну, Миколаїв зараз стримує ворожий напір, і те, що завдяки Миколаєву Одеса може відпочити. Ну, головне, щоб Одеса допомагала. Якщо ну, більше людей буде такими справжніми патріотами і будуть допомагати армії, ми, ну... Будем сильніше. От, коли є гарний, мощний тил, тоді є і успіх. Якось так. І ще одне питання. Якось таке. Ну, воно теж щось близько. Ну, типу, не страшно лі знаходитися ну, от, в такому місці. А коли мене питають про це, ну, я кажу так, що парні, які зараз на передке, ну, їм забагато важче, ніж мені. Я можу поспати вночі, я можу кудись пройтись і там зайти в якусь крамницю, там купити собі там якийсь там макаришек, там якийсь там цигарок. А вони в окопах їх насипають градами, там смерчами, прочий какой-то єботи, і вони тримаються. У них немає можливості там помитися, там побритися, щось там, блядь, поспати, ну, не, ну, нормально, не прериваючи свій сон. Тому ми дуже в шоколаді знаходимося. І чим більше ти зустрічаєш таких військових, чим більше ти на одній хвилі, чим більше ти постійно з ними спілкуєшся, тим тобі простіше. І ти розумієш, що ну, є люди, яким зараз ну, дуже важко. І тому здесь нам, ну, наприклад, мені, ну, я би ну, не казав, що якось там страшно. За ці часи війни, які вже ну, от, пройшли, ну, ми вже якось звикли з тим, що, ну, наприклад, ти можеш йти, може десь щось і йобнути, і пізда. Ну, якось, ну, ну ми ж не можемо не виходити із дому. Ну, треба виходити, треба хуярити і робити все для того, щоб до міста ці снаряди не доставали, щоб парні рухались вперед. А для того, щоб вони рухались вперед, треба їм допомогти. І чим більше ми будемо допомагати, тим більше, тим швидше і без якихось потерь вони будуть робити свою справу. Якось так. А, дуже вибачаюсь, що мій чайний блок зараз вже ну, зовсім не чайний. Ну, яке життя, такі і випуски. Дякую всім вам за те, що бачите, дивитесь цей канал. От. Тим, кому не подобається моя українська мова, ну, що я можу сказати? Ідіть нахуй. От. Ну, а всім вам гарного настрою. Робимо свою справу. Дякуємо всім, хто нам допомагає. І всім, хто не мішає нам робити свою справу. З вами був Любомир Борода, Шупуер Огонь, місто Миколаїв. До побачення.